міжнародний науково практичний конференції «Стали зілені в Україні», ми готові розпочати перше пленарне засідання. Ти є participants of the first international practice and conference sustainable in Ukraine. We are ready to start our first plenary meeting. And I am proud to introduce our colleague from Chișinău, from Institute of Physiology and Sound Technology, Chișinău, Moldova, Valerii Gărjanu. Присутні в Україні і традиційно вважається, що в Україні мають бути присутні
Traditionally, it's believed that in Ukraine, in Soviet time, two main breeds were used, Caucasian bees and also Ukrainian steppe bees, which is two breeds belong to subspecies. Obviously, for a Karmica, they believe that Caucasian bees belongs to Karmica, and it was also emphasized that Ukrainian steppe bee belong to Macedonica, but it was shown only using morphometric analysis, and now I think we need to confirm these ideas using two morphometric. Also, Caucasica, Apis mellifera Caucasica, and Apis mellifera mellifera were using breeding programs in Soviet time, but at the moment we have no ideas if this genetic material is still present in the territory of Ukraine. Ну, очевидно, з того, що ви використали традиційний підхід, тобто морфометрію, для того, щоб спробувати розібратися, які саме породи ми на сьогодні маємо в Україні. І традиційний підхід, як можливо ви знаєте, це, зокрема, на тому, що аналізується шифрування матриця. Тут показано, що таке капітальний індекс, це один з параметрів, які ми можемо розраховувати. Я про це говорити не буду, бо багато є інші доповідачі, які про це більше розкажуть. Але що ми побачили? Значить, якщо ми маємо чисту породу, то цей аналіз нам має показати, що якщо ми дивимося на розподіл капітального індексу, наприклад, який тут показаний, ми маємо мати один чіткий бік, один модальний клас. Ну, тобто оця родина, яку ми тут аналізуємо, це виглядає як дійсно чиста порода. Але, на жаль, таких випадків, коли ми стали аналізувати матеріали цих родин з різних регіонів, було дуже-дуже мало, майже не було. І переважно ми бачили такі картинки, як ви бачите тут внизу. І це тут говорити про чисту породу не маємо. Тобто, коли ми маємо два піки, особливо в однизу, це дуже добре видно. Це говорить нам про те, що ми не маємо чистої породи. So, we have started with morphometric analysis, and we have calculated several indices, and the results show that at the moment it seems likely to have a very high level of hybridization of bees in Ukraine, but it was difficult to analyze this issue further using normal morphometric analysis. Ну, було важко далі таким чином працювати, тобто нам стало зрозуміло, що морфометричним аналізом далі не працюємося, і що нам треба застосовувати якісь інші часті методи, і це зробити. Відповідно, ви визначили собі завдання, що мета наша була визначити філогенетичну таксономічну приналежність кінцевих форм Апис-мелліфера за допомогою молекулярно-генетичних методів. І завдання ми собі поставили перший крок, це була чисто така робота з літературою, проаналізувати, що ми сьогодні відомо з молекулярної точки зору, що ми можемо використати. А другий крок це було використати реально те, що ми якби знайдемо і вже експериментально перевірити це для цілої України. So, it was clear that using modern morphometric methods it is not possible to discriminate different forms of bee, which are actually present in Ukraine. And so we have started with our experiments using molecular methods. And our goal was to determine the phylogenetic relatedness of local forms of Apis mellifera using molecular genetic methods. And our objectives were analyzing the available information and identify general regions suitable for determining the relatedness of bee populations. So the first step was more theoretical, bioinformatical step, and the next one was to conduct an experimental version of selected genome regions in reference samples of bees of known origin and bees from local populations of Ukraine. Ну, традиційно, геном штука дуже велика. Ідея полягала в тому, що ми з геному вибрали певні ділянки, певні гени, які відрізнялися в різних порівнях джіл. І таким чином ми, порівнюючи ділянки геному, ми могли створити звані молекулярні паспорти, які дозволяють нам відрізняти різні форми пчолин. Ці
вам, в тому числі, застосовують теми, які знаходяться в так званій мітохондріальній ДНК, це невеличка частина геному. І ця частина геному, яка по карті така показана, вона містить лише 37 генів. І серед цих генів, зокрема, традиційно використовують два гена, які кодуються дехромоксидазу 1 і дехромоксидазу 2. Ну, що вони кодують, насправді, нам даному випадку, це не суттєво. Нас цікавить тільки, щоб вони достатньо швидко змінювалися, ці гени, і відповідно ми мали можливість відрізнити різні форми жовтів. Показ.
відповідно, якщо це віддати в різні форми відповідно між собою, то це близька спорідненість. Якщо інформація відрізняється, це говорить про те, що ми більш віддалені форми. Ну і тут наведена інформація в банках для різних видів, і відсотка розрахована по більш ніж цими видами. Ну, загальна мораль, що дуже велика подібність, і це досить складно працювати. Ви бачите, що є окремі групи, які дозволяють нам відрізняти. Ну, хлорея – це взагалі інший вид, який, ви бачите, досить сильно відрізняється, тому купочки, які відрізняються, показано червоним. Але в межах близько споріднених видів, ну, не завжди вдається, перепрошую, не завжди вдається знайти різницю. Тобто це досить така складна задача. То this slide I briefly demonstrate you a portion of data that we have found in GPEG. And here a comparison of genes from different subspecies in show. As you see, there is no problem, it's not a problem to discriminate between, for instance, Florea. Another species of Florea, but it is sometimes difficult to find the difference between subspecies of Apis mellifera. So, the next step was to produce our sequence to compare the sequences. And so we obtained material from our source tree. It was several forms of Carbica. We obtained also material of Propecium V from our colleagues in Ukraine. And also we obtained very interesting material from Greece. This Macedonic bees from one very old monastery, which these bees cultivated for many, many years. Все
що всі вони мають цю позицію, наприклад, по Бугері, яка більше тут з нікого не зустрічається. І за цією ознакою ми можемо чітко відрізнити ці всі форми бджоли, відкрити всі решти, які наведені внизу. Внизу ми наведена це мотонська бджола, яку ми отримали з Греції, і різні зразки з різних регіонів України. І як ви бачите, всі місяці ці послідовності практично співпадають з окремими виключеннями. Один зразок має додаткову мутацію з Вінниці, що можна з того всього якийсь висновок зробити? Значить, перший висновок, який можна зробити, що ми можемо відрізнити за цією мутацією, можемо відрізнити карніку від Македоніки. Можемо сказати, що карніка і карпатка цієї дінації є ідентичними. І серед різних карнік можемо сказати, що є певні форми, які відрізняються специфічною мутацією. Тобто вони трошечки інші, не такі, як всі решта. Ну, а внизу для порівняння наведена дані з генбанка для аналіфера Веліфера, для Апіс Інтерміса. Ну і для одного зразочку, це наші дані. Це з Італії Джола, яку я спіймав в Італії минулого року. І що воно таке, ще варто розбиратися, бо вона досить сильно відрізняється від цього решта. So here you see the results which for first region and here we have demonstrated that we can discriminate between Carnica and Carpatica bees and Macedonica. These are two Carpathian bees, two well-known forms, Rakitska and Sendivir. And it looks like only Carpathian bees are nearly this picture, they are identical to Carnica. And this data shows that another four bees found in Ukraine are identical with Macedonian bees. For comparison, here also another. Species are shown, Apis mellifera mellifera, Apis mellifera intermissa, and one sample of bee which I have brought from Italy. What does it mean? It looks specifically, we have to understand probably what it could be. So, second region was not here. No difference was found. Друга ділянка виявилася нецікава, ніякої суттєвої різниці ми тут не знайшли. Ну і нарешті третя ділянка, найбільш цікава, як вона виявилася. Значить, тут ми знайшли, по-перше, різницю, знову-таки, дві мутації, які відрізняють македонську бджолу і відповідні зразки з України, які виявилися однаковими, ми маємо цілу цю мутацію. Цієї мутації немає у карпатській бджолі і у карніки. А далі ми тут знайшли різницю, виявили, що карніку ми маємо розділити на дві групи. Значить, перша група – це карніки повністю тільки з Австрії, які мають додаткову групу – це. І друга група – це частково австрійські карніки і всі українські карпатські бджоли, які не мають цієї групи – це. Ось це last region, the third region, and here you see that for Macedonica we have two specific mutations which are different from Carpatica and Carnica bees. Also, we can discriminate two groups within Carnica, the first group combined on the Austrian forms, and the second one combined Austrian forms and Ukrainian Carpathian bees. The difference is this additional C, which is present in group number one. Ну і зібравши всю цю інформацію, ми спробували подивитися, як це все виглядає в Україні в цілому. І отак це виглядає на сьогодні в Україні, ті дані, які ми маємо. Значить, синім кольором показані зразки, які відповідають карпатським бджолам або
гуманітарні дії, яка виявилася ідентична з ними, а в жовтні школа показує зразки, які відповідають македонським бджолам. Тобто це українська степова, скажімо так. Синя – це є Карпатка, а жовта – це є українська степова. Це те, що на сьогодні ми, як би, це право, ми будемо працювати з цим далі. Цього ми знаємо, що Distribution of Subspecies and Respective Breeds in Ukraine. So, yellow is the Ukrainian step breed, and blue is Carpathian breed, which belongs to Carpathia subspecies. Ну і висновки наші. Перше, що традиційний морфометричний аналіз недостатній для визначення підвідової охоронної приналежності агрокомпліктора. Друге, порівняння послідовності мітохондріальних генів показує, що присутні ці діляці мутації дозволяють розрізняти карпів македоніку та замбіру. Ну і нарешті, третє, що карпатського родовців являється окремий екотип карпіки. Ну і інше, що тут не написано, що підтверджується, що дійсно українська степова – це є македонська бджола. Ну і останнє, що молекулярне формування свідчить, що в Україні зустрічається щонайменше 20 видів метаносної бджоли – це карпіка македоніка. А от цікаво, що ми не знайшли поки що жодного зразка, який би відповідав чорній бджолі, як у скаліфера велібера. Ну, правда, можливо, нам треба краще пошукати десь північних районах. Ну і ніяких розділок поки що на Кавказську бджолу ми теж не знайшли, але ну, в Кавказську нам треба ще розбиратися, бо в нас не було як цих еталонних зразків на сьогодні. Все, Віталій Санклюденс, Traditional Monumental Analysis in Southern Insufficient, to determine the sufficient degrees of Patrick Libera, comparison of sequences of Patrick Libera genes, shows that sufficient present in this region, although it's elimination of subspecies, Carpathian breeds of bees presents in the type of Carpathia, and collector of the topic demonstrated to that different subspecies of colonies occur in Ukraine, Carpathia and Macedonica. These subspecies are presented by Carpathian bees and by Ukrainian steppe breeds.